Я хочу зауважити про таку складову цієї інформаційної війни, як війна проти Народного фронту, як війна проти лідера Народного фронту Арсенія Яценюка і інших лідерів нашої партії. Справа в тому, що якщо ви згадаєте, що дискредитація прем'єр-міністра Яценюка в інформаційному просторі пішла після того, як Яценюк заблокував виплату Фірташу мільярдів через лінію Одеського припортового заводу. Ці кошти, до речі, Фірташу, які знову-таки цей борг Одеського припортового заводу був зроблений в корупційний спосіб, не виплачені до сих пір, знов-таки завдяки зусиллям Народного фронту, який тримає пульс на цій справі. Але саме після того я зауважу, що в 2014 році, коли Яценюк зупинив виплату цих мільярдів, і почалася жорстка інформаційна атака на Арсенія Яценюка. Так, як вже нагадаю, що пішла жорстка інформаційна атака на Авакова, Пашинського, Турчинова, після того, як був арештований один з учасників організованої злочинної групування Фірташа Бойка, пан Бакулін. Тобто ця інформаційна війна також мала наслідком протистояння за інтереси держави України з Фірташем. Тому Народний фронт не може не вітати арешт Фірташа. Знов-таки повторюю, що я вважаю, що зараз це послабить хватку колишніх на горлі України, яка робиться завдяки тим мільярдам, які вони накрали, і за які вони зараз роздають хабарі, зокрема, в Верховній Раді. І ми зможемо прийняти дуже важливі законопроекти, які повернуть державні інтереси. Зокрема, це стосується Інтера, це стосується спецконфіскації.